Україна переживає найбільшу гуманітарну катастрофу. Ковід якийсь дуже агресивний, він вбиває отак. Люди не побіжать вакцинуватися. Алкоголь і секс можете після вакцинації? Та треба. Політичні амбіції більші у вас є? Лікарем я лишуся завжди. Окей, зрозумів. Хочете назад МОЗ, хочете Верховну Раду, з ким підете? І ті є моїми пацієнтами. Вони ж виборців втрачають, виборці, їх виборці помирають. Прапорець голосу тимчасовий, червоно-чорний, вічний.